чуть-чуть. Гаубиці доволі вже такі у віці, скажімо так, але в умілих руках вони працюють доволі ефективно. Все залежить від екіпажу, від людей, які працюють з зброєю. Скільки БК дозволяє, стільки луками їх. Рекордна Д-20 боєкладка. Майже сотні. До сотні. Зранку до ночі майже сотня снарядів. Артилерійські дуелі відбуваються практично постійно. Коли ми бачимо артилерію противника, ми намагаємося її уразити. Це першочергова ціль для нас. Потомік 2,78, навестись! Відновлено. Що його порве? Потім ти взагалі не буде за що зчепити. Так останеться якийсь цей. Міста, де може. Є таке хороше гасло. Під артилериста береже кров піхоти. І це дійсно так. Ми стараємося прикладати максимум зусиль для того, щоб зберегти якбільше наших піхотинців. Надати їм допомогу, уразити противника, який їх атакує або обстрілює. Армата, вогонь!